Партія гуманітарної допомоги з Туркменістану прибула до столичної лікарні Охмадит. Взагалі, Туркменістан дотримує нейтралітету щодо війни в Україні. Військову допомогу не надає, утім, гуманітарні грузи надсилає. Є джинсики розмір на один рочок, 2-3, на 3, на 4 і на 5 рочків. Лікарня Охмадит. В її палатах лікують малюків з усієї України. Нині тут розбирають вантаж гуманітарної допомоги, що прибув із Туркменістану. Так, у вас, дівчинка, тоді ще буде юпочка. Джинсики. Джинсики я вам дві пари даю, різних, будь ласочка. Так, так. Родина Лідії у селі на Київщині торік пережила окупацію, а тому і дорослі, і малі добре розуміють, що таке отримати найнеобхідніше у скрутний час. Дуже приємно за такий подарунок, трошки підняв настрій. Будемо користуватися. Це вже не перший вантаж, який в Охмадиті отримують із Туркменістану. Вперше в квітні нам подзвонили з посольства Туркменістану і сказали, що в них є допомога для Охмадиту. І це була дуже приємна несподіванка, бо приїхало дуже багато. Це були спортивні костюми для мам, це було дуже багато одягу для малечі. І всі були неймовірно вдячні. Це були смаколики для дітей, печиво, бисквіти, цукерки. Це було приблизно десь біля 4 тонн. Були одяг дуже високої якості. Це були джинсові костюми, спортивні костюми. І приблизно до 5 тонн. Також були лікарські засоби та медичні розхідники. Це також було приблизно 3 тонни. Дитячий одяг, медичні та гігієнічні засоби, продукти. Загалом від початку повномасштабної війни в Україні Туркменістан передав 38 тонн допомоги українським лікарням, інтернатам, реабілітаційним центрам, а також адміністраціям районів, що постраждали від війни. Туркменістан знайшов можливість надати в час, коли Україна переживає найбільш складний період своєї історії, надати гуманітарну допомогу, ліки, продукти, одяг, в тому числі надходження критичного імпорту в Україну, такого як дизельне паливо, в якому Україна, якого Україна потребувала найбільше, добрива для сільськогосподарського сектору. Ця адресна допомога, яка була надана фондом імені Гурбангулиберда Мухамєдова, президента Туркменістану і зараз національного лідера туркменського народу, голови Халк Маслахати, є дуже хорошою, доброю знакою, що саме на рівні керівництва прийняті такі важливі для України рішення. Ще один проєкт, який у Туркменістані мають намір реалізувати найближчим часом – організація оздоровлення та відпочинку українських дітей на березі Каспійського моря. Як було обіцяно керівництвом Туркменістану, найближчим часом буде наданий ще один транш гуманітарної допомоги. І є велике сподівання, що українські діти, перша група українських дітей, зможуть пройти лікування, реабілітацію на Каспії в туристичній зоні Аваза під наглядом і українських, і туркменських лікарів. Туркменістан має намір запросити до себе якомога більше дітей, які будуть суміщати відпочинок із медичними процедурами та фізичними тренуваннями. Миру. Саме більше хочеться миру, здоров'я всім діткам.